відключений адмінкорпус і відділ розрахунків населення. Щодо обмеження електропостачання виробничих об'єктів, до цього ще не дійшло, хоча ми отримали вимогу відповідно на вівторок, на завтра. Наразі ведуться переговори, можливо, вдасться запобігти такому обмеженню електропостачання. Борг перед електропостачальниками виник через невідповідність тарифів, кажуть і водоканалівці, і міська влада. У тарифах Тернопільводоканалу, затверджених на державному рівні, електроенергія, яка за минулий рік дорожчала 12 разів, складає вже більше 50%. Відтак, навіть при вчасній сплаті за воду, мешканцями, підприємствами та установами Тернополя грошей на сплату рахунків електропостачальникам все одно бракує, каже міський голова, і запевняє, без води Тернопіль не залишиться. Працюємо зараз над тим, щоб знайти додаткові джерела надходжень, дати водоканалу більшу суму коштів для того, щоб втримати ситуацію контрольовано, щоб місто було забезпечено подачою води. Більше того, згідно законодавства є спеціальна так звана екологічна броня. Це той мінімум води, який має подаватися на місто. І ні Обленерго, ні будь-яка інша структура не мають права зупиняти подачу електроенергії для подачі води менш, ніж екологічна броня. Тому місто буде забезпечене водою. Ми над цим працюємо постійно, і за це люди можуть не переживати.